Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Lesson 2. A healthy lifestyle. Grammar. Вітаю вас на уроці граматики. Сьогодні ми будемо розбирати з вами future tenses, майбутні форми дієслова. Працюємо на сторінках 37, 38 і частково 39 сторінці нашого підручника. Remember. Запам'ятай. To talk about things that have been planned and arranged or already known, we use the present continuous tense. Якщо ми хочемо розповісти про речі, про плани, які вже заплановані, ми ж використовуємо present continuous tense. Так, present continuous tense вживається не лише для тієї дії, яка відбувається в даний момент, момент мовлення, або у даний проміжок часу нашого життя, але ще використовується і в значенні тієї події майбутнього, яку ми вже спланували, яка вже 100% відбудеться. Наприклад, we are playing tennis next week. We have a plan to play tennis. Ми граємо в теніс на наступному тижні. We are eating at a restaurant tonight. We have made a plan to eat in a restaurant. Ми їмо в ресторані сьогодні ввечері. У нас же є план, ми туди йдемо. She isn't coming next week. На наступному тижні вона не приїздить. We already know that she will not arrive next week. Ми вже знаємо, що вона на наступному тижні не приїздить. Також ми використовуємо present simple, аби розповісти про майбутній час. Але в яких випадках? Якщо ми говоримо про timetables, розклади, programs, програми, scheduled events, якщо у нас розписані якісь події, trains, поїзди, planes, літаки, buses, автобуси. Наприклад, the airplane leaves Heathrow at 12:35 on Sunday. Її літак відправляється з Heathrow о 12:35 у неділю. The opera begins at 7 p.m. on Thursday. Опера починається о 7 годині вечора у четвер. Our class meets from 1 to 2:30 p.m. on Tuesdays. Наш клас зустрічається з першої години дня до пів на третю по вівторках. Права перша. Compare to see the difference between general facts written in the present simple and future plans written in the present continuous. Прочитайте зараз дві колоночки, аби побачити різницю між загальними фактами, які вживаються у present simple, і майбутніми планами, які вживаються у present continuous. Наприклад, перше. I play tennis. Я зазвичай граю в теніс, це моє хобі. I'm playing tennis tomorrow at 10. Завтра о 10 я граю в теніс. Тобто це спланований факт конкретно на завтра. I travel to Scotland every summer. Кожного літа я подорожую, я їжджу до Шотландії. Це як розклад мій повсякденного мого життя. I'm traveling to Scotland in the summer. Я буду подорожувати, я подорожую до Шотландії влітку. Отже, це плани на найближче майбутнє. She works every day until 5. Вона працює кожного дня до 5. Такий у неї розклад. Вона працює від якоїсь години ранку, мабуть, і до 5 години вечора. She is working until 7 tomorrow. Але завтра у неї винято, вона працює аж до 7 години вечора. Справа друга. Use the present continuous in these sentences. Справа не складна, необхідно розкрити було дужки і поставити дієслова у present continuous. Тобто нам не потрібно було обирати між якимось часом і якимось іншим. Ну, наприклад, we are leaving for Kyiv next week. Ми виїздимо до Києва на наступному тижні. Це не розклад, це наш план. Це не розклад поїзду або автобусу. Або, можливо, ми поїдемо своєю автівкою. She is starting a new project next week. Вона починає новий проєкт на наступному тижні. I'm staying at my granny's when I get to Kharkiv. Я залишаюсь, я зупинюся у своєї бабусі, коли я приїду до Харкова. 4. He is not coming until next week. Він не приїде до наступного тижня. We are going shopping our first day there. Ми підемо за покупками у перший день там. I'm staying home and reading tonight. Сьогодні я вдома залишуся і буду читати. Тобто, як бачимо, що present continuous виражає дію, яка запланована у найближчому майбутньому. Завдання третє, необхідно написати 6 речень про те, що ви робите в наступні дні.
Я написала три речення, наступні три речення допиши самостійно. Наприклад, I'm going to the cinema tomorrow, завтра йду до кінотеатру. I'm going shopping tonight, сьогодні ввечері йду шопінгом. I'm reading a book this afternoon, сьогодні в день я читатиму книгу. Write your own sentences, допиши ще свої три речення. Вправа четверта. Make questions are the sentences, all the sentences are about future. Необхідно створити питання, усі речення про майбутній час. Наприклад, у нас є перелік слів, необхідно з них створити питання. What time are Bob and Sue coming? У котрій годині Bob і Sue приходять. Другий набір слів. You work next week. Are you working next week? Чи ти працюєш на наступному тижні? Третій набір слів. When is Liz going on holiday? Коли Ліз їде у відпустку? What are you doing tomorrow evening? Що ти робиш завтра ввечері? Okay, well done. Вправа п'ята. Use the words to make sentences about the future. Використовуй слова, аби утворити речення, скласти речення про майбутнє. Use the present continuous or present simple. Використовуй present continuous або present simple. Present simple ми знаємо, що це мають бути розклад. Розклад руху, наприклад, або якихось занять. So, 1. I'm meeting my friends this evening. 2. I'm not going out tonight. 3. The concert starts at 8:15. Ось це у нас schedule, розклад, timetable. 4. Tom isn't coming to the party on Thursday. 5. The English course finishes on the 7th of May. Також розклад. Present simple, значення майбутнього. I'm not going to London tomorrow. My sister gets married next December. В якості розкладу. My train leaves at 8:45. Поїзд відходить за чверть до 9:00. Task 6. Fill in the gap using the present simple or present continuous. Тут необхідно вже обрати по present simple або present continuous. Peter works in his studio every day. Present simple виражає регулярну дію. He is painting his greatest work at the moment. Він пише свою з найкращих, дуже видатних робіт у даний момент. We are traveling from Rome to see the painter's opening night. Дія у найближчому майбутньому, тому вживаємо present continuous. On Thursday our train departs at 11 a.m. and arrives, не дописала то слово arrives, прибуває at 7 p.m. Обидва слова вживаються в present simple закінченням s. Peter is finishing three different pieces for the exhibition. Завершує. Тобто це не регулярна його дія, це його дія, яка трапиться в найближчому майбутньому. His manager is picking up the finished work on Wednesday. У середу вже його менеджер забирає завершену роботу. The show begins promptly at 9 p.m. on Thursday. Шоу починається чітко о 9:00 у четвер. Це розклад. Ну і, звичайно, необхідно remember, запам'ятати, що також ми використовуємо future simple для передачі майбутнього часу. Тому все говоримо про present continuous у значенні майбутнього часу, про present simple у значенні майбутнього часу, коли у нас є розклад руху або розклад, наприклад, концерту, вистав. Але не говоримо про future simple. We use the future simple to say what you think will happen in the future. Ми використовуємо future simple, форму майбутнього часу, аби сказати, що ви думаєте, трапиться, ну, з вашої точки зору, у майбутньому. We use the future simple to make promises. Також ми використовуємо future simple, коли ми обіцяємо щось. Наприклад, I'll try to come, but I won't make it by 7 p.m. Я намагатимусь прийти, але я не можу це зробити до 7 години. I'll definitely come to your party. Я, звичайно, прийду до твоєї вечірки. На твою вечірку. Вправа сьома. Complete the following sentences using the right future tense of the verbs and brackets. І тут же у нас іде і present simple, значення майбутнього часу, і present continuous, і future simple. The plane arrives at 6 p.m. Літак прибуває о 6 годині вечора. Arrives – розклад руху літаків. My cousin is having a birthday party this Friday. У моєї двоюрідної або двоюрідного брата вечірка з нагоди дня народження у цю п'ятницю. Слово have, якщо вживається в значенні possess,
володіти не може вживатися закінченням ing. Але якщо слово have входить до складу словосполучень have a shower, have a party, for example, have a bath, have breakfast, то ми тоді слово have можемо, маємо право вживати закінченням ing. I will probably come, but I'm not sure. Я, можливо, прийду, але я не впевнений. Я не впевнений, і через це я не використовую present continuous для визначення майбутнього часу. Отже, will передає ще те, що ми точно не знаємо, чи будемо ми це робити, чи ні. I think you will like Scotland. Це наша особиста думка. Я гадаю, що тобі сподобається Шотландія. Adrian will not come to Amy's party because he is grounded. Отже, Adrian не приходить до вечірки на Amy, тому що він людина, яка розуміється у мірі, має міру і ґрунтовна людина. На цьому все. Our lesson is over. Goodbye. See you next time. Зустрічаємось на наступному уроці говоріння.